продукти системи, треба контролювати через бокал. Бочка на 500 літрів, тоді буде майбутнє на спереду на 500 літрів. Тобто така буде система. Я зараз буду працювати, так що вперед. Так, пішло 10 годин роботи. Що у нас вийшло? Вийшло у нас отаке. Перша бочка на Вадерштат, темпо 800 літровий, яка в нашому виконанні. Два кронштейни, дві стійки такі. Знизу кріпиться на болтах М12. Далі тут по боках дві такі пластини, які ще з'єднують між собою. Що в нас тут? По стандарту у нас заправка, фільтр грубої чистки через трійник на кран. Це у нас буде перекриватися забор відійний краном. І також через цей трійник буде заправка. Двигунний камбур у нас. Тобто стандартно. Так. Два насоси у нас, так як сівалка швидкісного посіву. Там у нас знаходиться насос. Так, ось наші два насоси Ремко 100-літрові. Система у нас Raven PVM Шукал. PVM модуль. Смоктувальний рукав. Так, і це все у нас діло пішло на рампу рутометрів. Але у нас в цьому виконанні буде два продукти. Бактерії і рідкі добрива стартові. Бочку ставить клієнт. Ось ми її лишили кова і забір 25-й смоктувальний, який йде в нас на кран дюймовий, фільтр тонкої чистки. І з тої сторони у нас речі-клас Аксіон 850, і тут ще буде бочка на 850 літрів. Я зробив заміри, буде ще й третій продукт. Але третій продукт буде система, яку встановили раніше наші конкуренти. Ось в них рампа ротометрів, і вони поставили камеру. Звичайно, VGA камеру. Буде сушник сухих добрив. Так, і ось друга система у нас, так само PVM блок закріплений, Raven PVM, насос Ремко. Це все діло у нас йде до фільтрів тонкої чистки, що перший продукт, що другий продукт. Це у нас фільтр пішов на бактерії, другий продукт, це на перший продукт теркіда. Так, дві рампи, ротометр з манометром на кронштейні. У нас під РКД low-flow ротометри. Бактерії, так як норми дуже будуть мінімальні, ми взяли ультра low-flow. Це об'єм колби ще менший в них, так, щоб у нас наші шарики адекватно показували, забито чи не забито рядок. Ось пластина, яка в нас стягує. Так, далі це все діло. Так, до речі, по електроніці два оживлення PVM, кінцевик, і підключаються два продукти через ось такий кабель. От шакала йде, а далі набираються стандартно подовжувачі, тому подібне. Так, далі йдемо. Так, ми зробили, приварили до кронштейнівських добрів кронштейники наші, вивели їм трубочки з'єднувачі. Завтра дядьки поставлять під каз цей орган, буде каз муситись. Далі. Так, у нас тут кінцевий вимикач, які кронштейни ми виготовили, замовили точніше. Секція опуститься, підніметься, і це вік відпуститься, і система вмикається. Далі у нас знаходяться
дві форсунки. Все на болтиках, гаючки. І через трійник, тобто справа в нас РКД з фільтриком, шайба з фільтриком йде. Так, шайба з фільтриком. І зелена шайба, як бачите. Так. Ставимо назад. Зліва у нас тут. А, шайба не видно. Ну тут під бактерії у нас шайба чорна. Ось. Бачите. Чорна шайба. Малесенький отвір. Чому буде доза мінімальна. Так, через трійник і кронштейн. Наш стандартний під сливовий Ладерштат. Ось в такому виконанні. В принципі, це все, що по системі. Ці сливовці. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво.